Близько 6 ранку на перетині Люздорфської дороги та вулиці Левітана сталося ДТП за участю двох іномарок. Одна з машин врізалася у МАВ та спалахнула. За даними патрульної поліції, постраждали обидва водії та пасажир. Вони госпіталізовані. На місці працювали рятувальники і поліція. Квартал повністю перекривали, машини скеровували в об'їзд. Причини аварії з'ясовуються.